Дві одиниці нової сучасної техніки поповнили автопарк одного з комунальних підприємств «Хуста». Комунальники кажуть, раніше про такі машини могли тільки мріяти. Техніка не дешева, однак того варта, переконана місцева влада. Загальна вартість цих двох машин це складає 3 мільйони 600. Якщо говорити за машину, яку ми маємо по уборці вивозу мусора, це у нас мусоровозка, яка вартує 1 700 і КДМ-ка вартує 1 900. Власне, відтепер не доведеться працівникам комунальної служби вручну підмітати вулиці, як це було раніше. Відродять давно забуту практику поливу вулиць і не лише центральних. Адже наразі розроблена відповідна схема, за якою поливатимуть, зокрема, усі відремонтовані міські шляхи. Перше зонування у нас буде йти центральні вулиці. Це вулиця Івана Франка, Шевченка, Ломоносова, Червонодеревщиків, вулиця Августина Волошина, Духновича Свободи. Потім друга черга – це у нас вулиця Керамічна, Гвардійська, Островського. І третя вулиця – навіть невеликі вулиці, де є асфальтове покриття чи бруківка. Крім того, взимку за допомогою нової техніки не лише посипатимуть вулиці спеціальними сумішами від ожеледиці, а й прибиратимуть сніг. Адже має вона причіпне обладнання, що дозволить забирати замети з узбіч, а не, як було раніше, розсувати тощо. Ця техніка нам полегшить набагато роботу, тому що винаймати інші фірми для зимового утримання, то було досить накладно. А так ми можемо собі розпланувати свої роботи і попутно не тільки підсипати зимовий сніг, але й збирати його. Тобто то одна машина комбінована, яка робить дві функції одразу. А на літнє прибирання і полив, ну, мабуть, хустяни вже забули, коли таке було. Хочеться, щоб було набагато краще. І це полегшить і роботу нашим прибиральникам, які в пилі прибирають щодня вулиці, і громадянам міста. Менше пилу і бруду – один плюс. Полегшення роботи для комунальників – другий. Та як часто використовуватимуть цю техніку – питання відкрите.